Шановні пасажири, тролейбус відправляється у рейс за маршрутом. Станція метро Лісова, вулиця Милославська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – торгівельно-економічний університет. Зупинка торгівельно-економічний університет. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Матеюка. Зупинка – вулиця Миколи Матеюка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Шолом Алейхема. Шановні пасажири! Тролейбус працює без кондуктора. Разові квитки для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка – вулиця Шолом Алейхема. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Волгоградська площа. Зупинка – Волгоградська площа. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – кінотеатр. Шановні пасажири, тролейбус працює без кондуктора. Разові квитки для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Thank you.
Зупинка кінотеатр. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Мілютенка. Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка вулиця Мілютенка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Братиславська. Шановні пасажири, тролейбус працює без кондуктора. Разові квитки для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Заранее готовимся на выход. Заранее готовимся на выход. Зупинка вулиця Братиславська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Крайня. Thank you.
Зупинка вулиця Крайня. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – навчально-науковий інститут номер 2 Національної академії внутрішніх справ. Шановні пасажири, тролейбус працює без кондуктора. Разові квитки для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка – навчально-науковий інститут номер 2 Національної академії внутрішніх справ. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – ринок Троєщина. Зупинка – ринок Троєщина. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Закревського. Шановні пасажири, тролейбус працює без кондуктора. Разові квитки для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Вулиця Миколи Закревського. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Універсам.
Лукашенко, Универсам. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – кінотеатр «Флоренція». Шановні пасажири, тролейбус працює без кондуктора. Разові квитки для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка – кінотеатр «Флоренція». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – АТС. Зупинка АТС. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Оноре де Бальзака. Увага! В тестовому режимі запущено єдиний електронний квиток. Подробиці на інформаційних плакатах. Шановні пасажири, тролейбус працює без кондуктора. Разові квитки для оплати проїзду ви можете придбати у водія.
Зупинка – вулиця Оноре де Бальзака. Зупинка – вулиця Миколи Лаврухіна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Радунська. Шановні пасажири, тролейбус працює без кондуктора. Разові квитки для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка – вулиця Радунська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – магазин «Радунь». Зупинка – магазин «Радуй». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Ліскінська. Шановні пасажири, тролейбус працює без кондуктора. Разові квитки для оплати проїзду ви можете придбати у водія.
Зупинка вулиця Ліспільська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Будищанська. Зупинка вулиця Будищанська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Милославська. Кінцева, шановні пасажири. Тролейбус працює без кондуктора. Разові квитки для оплати проїзду ви можете придбати у водія. От цілий маршрут їхав на такому тролейбусі Київ. Борто номер 40, 24, маршрут 37.